Міжнародну наукову конференцію «Стан і перспективи сучасної української діалектології» провели на філологічному факультеті у ЖНУ. Приурочили її до 100-річчя з дня народження мовознавця, засновника діалектологічної наукової школи на Закарпатті, професора Йосипа Дзензелівського. До онлайн-конференції долучилися понад 100 науковців з українських та закордонних вишів. Йосип Олексійович Дзензелівський народився 17 лютого 1921 року на Миколаївщині. Він закінчив Одеський національний університет і був спрямований на роботу в Ужгородський університет на початку 50-х років минулого століття. Все своє свідоме життя він пропрацював на кафедрі української мови. 24 роки керував кафедрою української мови, створив діалектологічну школу. Він та його учні, послідовники скрупульозно вивчали народне мовлення, зокрема, нашого рідного Закарпаття і всієї України.